Раптовий напад минулого місяця. В маріупольських трамваях померли двоє пенсіонерів. Містяни розповідають, іноді без допомоги медиків до місця призначення не доїдеш. Це знання втрачаю, так. Да. Душно буває в деяких транспортах. Різке зупинення автобуса, також травма може бути. Ну, різні бувають випадки. Пенсіонерка Валентина Васильівна запевняє, коли не здужає, на допомогу не чекає, бо носить з собою маленьку аптечку. Обов'язково. Ну, сумки завжди, таблеточки, все як положено. Фахівці стверджують, допомагати пасажирам мають водії та кондуктори. Валерій вже 10 років керує тролейбусом. Згадує, як вперше рятував людину. Помагав. Був випадок, що чоловік упав в салоні, признаки епілепсії. Ну, голову на бок положили, просто водою там обтерли, визвали скорую. А ще в транспорті є аптечка. Оновлюють її щомісяця, запевняє водій. В аптечці бинт, цитрамон, нашатирний спирт, жгут. За словами медиків, в аптечці мають бути перев'язувальні матеріали, перекис водню та нашатир. Із таблеток, тільки нітрогліцерин від болю в серці. Якщо людина втратив сознання, положити на бок, уложити його так, щоб він не лежав на спині, запрокинув голову. Согласно закону України об екстреній медицинській допомогі, всі люди, всі, повинні обладати навиками оказання домедицинської допомоги. Екіпажі це вміють, запевняють у трамвайно-тролейбусному управлінні. Надавати домедичну допомогу працівників навчають перед першим рейсом, а також… Ежеквартально проводяться інструктажі, в тому числі і по вопросам оказання першої медичної допомоги. К сожалению, це є наш контингент наших пасажирів достатньо пожилий, тому такі случаї бувають. Лікарі ж наголошують, головне не залишати людину на самоті, поки не переконаєтеся, що вона в безпеці.